Whitebit. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст 1925» та української національної збірної команди з футболу. Доброго дня, друзі! Запрошуємо вас до Києва. Стадіон «Лівий берег», такий мікрорайон Славутича, Сокорки. І тут дуже затишно сьогодні. Головне, що буде дуже і дуже цікаво, оскільки, напевне, головний поєдинок 30-го туру відбувається саме на нашому стадіоні. «Металіст 1925» приймає «Верес». І це поєдинок за життя, адже сьогодні ось ці дві команди, два дуже симпатичні клуби, борються за те, щоб зберегти своє місце у еліті українського футболу. Буде битва не на життя, а на смерть в футбольному плані. Команда Віктора Скрипника проти підопічних Олега Шандрука. Є сьогодні, бачите, юні металістівці, так, і сьогодні теж є представники Вереса. Я знаю, що з Рівного достатньо велика армія приїхала, навіть фан-сектор сьогодні присутній, де написано «До перемоги». Ну що, команди виходять вже на поле, рефері нашого поєдинку Олександр Шандор виводить команди на цю гру. Друзі, головне перед цим матчем зрозуміти контекст. Так, сьогодні кожній з цих команд потрібно перемагати кров з носу. Більше шансів вже не буде, це останній тур. І я не пригадаю такого, щоб ось в останньому турі абсолютно всі команди мали шанс на те, щоб зберегтися у еліті. У «Металіста» 19-25, 23 залікові бали, у «Минає» 25, у «Вереса» 25, у «Оболоні» 26. Всі ці чотири команди потенційно можуть опинитися напряму в першій лізі. Ще ось 13-14 позиція – це позиції перехідних поєдинків. Трошки диму на старті заводять харківські фанати. Бачу, що сьогодні у «Металіста» 19-25 з'являються свої фанати. Наші
сьогодні, що керівництво обох клубів на місці. І Іван Надійн сьогодні прибув на цей матч. І Богдан Бойко, представник наглядової ради клубу, сьогодні теж присутній. Ну, ми перейдемо безпосередньо до складів. У воротах металіста 1925 традиційно Олег Мозіль. Лінія оборони Максим Жичиков, Самуель Обінайя, Мар'ян Фарина та Дмитро Камінус. В півзахисті Артем Габілок, Владлен Юрченко, Денис Гармаш та Арі Моура. І в атаці Дмитро Юсов та Олексій Сидоров. Віктор Скрипник, головний тренер металіст 1925. В принципі, головне, на чому потрібно наголосити, що Імареков через дискваліфікацію не може сьогодні взяти участь в цьому матчі. Це серйозна травма, як на мене. Серйозна проблема для металіста 1925. Дуже підсилив він насправді команду з його приходом в лінії оборони. Арбітр нашого матчу Олександр Шандро, я вам вже сказав, допомагатимуть йому Володимир Висоцький та Руслан Єрмоленко. Показують нам рукостискання Олега Шадрука та Віктора Скрипника. Ясно, що молодий наставник проти вже досвідченого, але це ще нічого не означає. Сьогодні в стартовому складі Вереса з капітанською пов'язкою виходить досвідчений Богдан Кого, 36 років цьому голкіперу. Він сьогодні ось в вирішальному матчі для Вереса теж грає. Лінія оборони Вереса: Максим Сміян, Семен Вовченко, Олександр Кучеренко та Євген Морозко. Опорна зона: Андрій Кухарчук, Валерій Кучеров, трошки вище Яго Сікейра. На флангах Дмитро Шастал та Віталій Дахновський. Попереду Микола Гайдучик, виконувач обов'язків головного тренера Вереса Олег Шандрук. Дякуємо. Майже всі поєдинки цього туру розпочинаються в один час. Ви розумієте, для чого це зроблено, оскільки є це, по-перше, залишилася інтрига, боротьба за Єврокубки, хто гратиме в Європі, хто посяде ще дві вакантні позиції. Претендує, нагадаю, Дніпро-1, Рух та Полісся. Ну і зона вильоту, друзі, зона вильоту. Хто вилетить напряму, хто гратиме в перехідних матчах, тому що там уже і лівий берег, я бачив, представників лівого берега сьогодні на матчі чекає, і так само епіцентр. Перехідні матчі, ну, все буде видно вже після сьогоднішньої гри. По ходу я вам трошки розкажу, що кому потрібно, але глобально, що потрібно, так сьогодні перемогти обом командам, і це дуже і дуже наблизить їх. Це наблизить їх до збереження прописки у еліті. Для вас ігру прокоментує Роман Бебах. Впевнений в тому, що ми отримаємо насолоду, що буде хороший матч, приємна погода, так це точно. І я переконаний в тому, що змотивовані гравці і без якоїсь фінансової історії, плюс фінансова історія є. Я знаю, що і металістів 1925 було проведено розмову з футболістами з цього питання. Ну і в вересні, навіть перед попереднім матчем, керівництво клубу проговорив всі ці моменти своїми гравцями. Дахновський в другому колі, він просто запалює. Дахновський робить передачу. Дахновський впевнено себе почуває. Ось другу частину сезону прекрасні голи забивав Віталій. І матч з Минаєм, і попередня гра з Олександрією. Це просто шедеври, те, що виробляв цей футболіст. Ну і Олег Шандрук, як показав час, дуже підсилив насправді Верес, його прихід. Хоч і питання не вирішене по збереженню прописки у еліті, але тим не менш ми бачимо багато позитивних аспектів з його приходу. Яго прикриває м'яч. Яго може сам протягнути. Яго робив подачу. Капінус його заблокував. Харків'яни намагаються атакувати. Пас на Сидорова. Перехоплення. Яго вмикається. Кучеров через пас. Морозко там по фланцю
активно це поводив, потім Шастал. Господарі повертають собі контроль. З перших секунд ми бачимо хорошу, велике бажання від обох команд сьогодні дати результат. Ну і сьогодні, безумовно, на перший план виходить саме результат. Хочеш забити гол у ворота ворога, але досі не знайшов команду мрії? Тоді приєднуйся до підрозділів активних дій «Гурмо». Скануй QR-код, який бачиш на екрані, переходь за посиланням та приєднуйся до команди своєї мрії. Влаштуй гуркіт ворогам. Верес в атаці. Кухарук намагався подати. Але там, не мов би, зацементовано, і тепер вже Андрій Кухарук фолить одразу після цього, після того, як втратив м'яч, збив він Дениса Гармаша. Денис Гармаш, який, як на мене, один з найкращих своїх матчів провів за цей період в «Металіст 19-25». Я про попередній поєдинок проти Полісся. Самуїль Обінає, він сьогодні виходить на позиції центрального захисника, хоч ось центр – це якраз його історія. В минулому матчі змушений він був грати на фланці. Передача на Арі Моур. Футболіст, який в минулому турі його визнано найкращим гравцем 29-го туру. Жичиков. Неточна передача, непорозуміння, але й треба відзначити рівнян. Ну, зокрема, Максима Сміяна, так само, як і Дахновського, які дограли до кінця. Сміян проривається вперед. Сміян іде, повертається. Габілок віддає на Юрченка. Юрченко довгу передачу шукав. Він Юсова. Кучеренко перехопив. Кухарук. Кухарук, закидання на Гайдучика. Гайдучик шукав цією передачею Шастала. Гармаш в центрі, знову фол проти нього від того таки Кухарука. Вже вдруге на старті цього матчу центральний півзахисник Вереса фолить якраз проти Дениса Гармаша. Гармаш вправно прикрив м'яч. Олег Шандрук з тих наставників, які полюбляють, коли його команда грає агресивно. Ну, не в плані фолів, а ось в плані того, що мають бути гравці заряджені на гру, а не просто так от на спущених виходити. Величезний аспект саме на цьому робить. Гайдучик. Підкат. Підкат від Максима Жичикова. Аут. Яго. Дахновський. Дахновський. Намагався зайти в штрафний майданчик. Арі дограє до кінця. Бачимо ми хорошу дисципліну в плані оборони від представників «Металіст 19-25» і перші хвилини матчу за Вересом. Передача не вийшла на Валерія Кучерова. Валерій Кучеров – один з тих людей, які багато років грають за Верес. Ще пам'ятають цей клуб до реконструкції місцевого стадіону, коли він нагадував, ну, як на мене, колізей такий місцевий, але завжди в рівному на стадіоні приємна атмосфера з того моменту, як відновили клуб, і велика фан-база, частина з якої сьогодні у нас тут в Києві. Обінає. Передача вперед. Фол. Фол проти Олексія Сидорова. Семен Вовченко зблизився з нападником і сфолив. Ну, не грає сьогодні Кльоц, він в попередньому матчі отримав пошкодження. Ну, так само в попередньому матчі не дограв той поєдинок Вадим Ющишин, голкіпер, який останніми турами був у старті, і сьогодні повертається в стартовий склад Богдан Когут. Кучеренко грає через фланг на Євгена Морозка. Дахновський на іншому фланзі просить передачу. Морозко намагався, якраз ця діагональ йшла на нього. Перехоплення Юрченка, потім Гармаш неточну передачу віддавав. Юсов там просив. Було багато простору, однак пас не вийшов у Дениса Гармаша. Кухарук на Вовченка. Друзі, потрошку буду вам
вас інформувати про те, що відбувається в паралельних поєдинках, як це впливає на нашу ситуацію. Але на старті хочу нагадати, що УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Поверни живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Наша ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на вашому екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Друзі, це мета всього всієї футбольної родини, тому, будь ласка, долучайтесь. Гармаш! Бере гру на себе, Гармаш робить передачу, Кучеров перехоплює, на Гармаша там одразу і Гайдучик, і Кухарук кинулись. Кучеров віддає на Яго, поруч є Дахновський. Подобається настрій Вереса, хороша подача. Там Фарина добре зіграв, вже підключився Євген Морозко. Ще раз дивимось попередній епізод. Два гравці входили в зону, з якої можна було пробивати, але й оборонці харківського клубу вправно розташувалися. Там був точно Фарина і Капіус. Капінус, перепрошую, ось вони перехопили цю подачу. Кутовий навіс, до удару справа не дійшла, хоча було дуже і дуже близько. Намагався пробити Андрій Кухарук. Але там випередив його оборонець Максим Жичиков. Максимально вправно зіграв, без фолу. Подивіться, як він зумів зупинити Кухарука. Нібито була перевага в гравця Верес, але Жичиков браво. Браво в цій ситуації, як він врятував свою команду, тому що удар з такої відстані, це, як на мене, це величезні проблеми для голкіпера. Перевірка на ВАР. Показує, що все було в рамках правил. Мені здається, ніхто особливо і не сперечався. Були питання, до речі, перед цим матчем, чи буде тут ВАР, тому що немає поки що у нас такої кількості машин ВАР для того, щоб забезпечити всі матчі, які йдуть паралельно. Вони майже всі в цьому турі йдуть паралельно, тому потім трошки змінили це рішення і направили сюди машину, тому що матч безумовно ключовий. Яко його подача, удар з дальньої? Ні, нічого. М'яч пролітає повз ворота, і от супершанс для Вереса. Дмитро Шастав, Микола Гайдучик. Дивимось, Дахновський на Яго. Подача, і знову, до речі, це приблизно повторення того, що ми вже бачили, тільки цього разу оборонці плюс голкіпер. Ну, в небезпечнішу зону, насправді, цей пас йшов, закручував Яго дуже і дуже майстерно. І Верес був близький до того, щоб відкрити рахунок в нашому матчі. Поки що перші 10 хвилин абсолютно за гостями. Вони нав'язують гру, вони контролюють хід подій. І вони створюють епізоди. Євген Морозко біля м'яча. В попередньому турі він забив зі штрафного, просто шалений гол у ворота Олександрії. Подача. Кучеров, удар, рикошет. І що буде? Рефері показує відворіт, хоча сперечаються з цим рішенням рівняни, і я їх, в принципі, то розумію. Дивимось. А можливо і правий. Шандур молодший. Так, дивимось подачу кутового, як вправно зіграв Максим Жичиков. Головне в тому, що він зіграв у м'яч. Атака. Металіст 19-25. Арімоура. Саме він на останніх хвилинах поєдинку з Поліссям забив двічі і дав шанс металісту 19-25. Можливість до останнього туру бути в еліті. Ну, мати шанс залишитись в наступному сезоні. Яго. Яго проходить, Яго може забити, він це робить, однак не влучає у ворота. Абсолютно переважає Верес на старті. Металіст 19-25, я не стомлююсь це повторювати. Прекрасне налаштування на гру.
довелося сьогодні говорити із представниками одного і другого клубу, і є переживання із одного, і з другого боку, безперечно, від цього матчу залежить, якщо не все, то дуже і дуже багато, тому що далі ще ж можуть бути перехідні матчі, ну, для Вереса, для Металіста 19-25 так само. Тому, але треба ще в перехідні пройти, так, не вилетіти. Капінус, протягує м'яч. Робив він передачу на Юсова. Гармаш. Пас на Юсова. Юсов удар з дальньої відстані повз ворота. Перший удар, але не в площину воріт від Металіста 19-25. Добре розібрався, віддав на простір для того, щоб пробив його партнер, тому що Гармаш добре закривали. Друзі, ну поки що в жодному матчі УПЛ рахунок не відкрито. Всюди поки що світяться нулі. Дуже б хотілося, щоб сьогодні не було ніяких тривог. І ось все йшло паралельно, так? Як воно має бути. Фарина. Перехоплення Морозко. На Шастова. Він відпасовує. Шастов. Капінус перед ним. Тут уже Юсов. Його обіграш не пройшов. Гармаш бореться. М'яч для Вереса. Кухарук. Пас на Вовченка. Вовченко. Закидає на Дахновського. Дахновський приймає. Класно обігрує Жичикова. Арі Моура приходить допомогти. Арі Моура сьогодні заряджений. Теж як весь Верес. Один з тих людей, у кого видно, що заряджені батарейки. Однак втрачає м'яч Гайдучик. Сміян. Дахновський. Відпасовує на Сміяна. Сміян робить подачу в зону, де нікого немає. Неточний пас. Хоча м'яч знову ж таки залишається у рівнян. Кухарук. На Морозка. Морозко низом під удар. На Шастова не проходить, тому що до кінця діє Дмитро Юсов. Дмитро Юсов низько опускається. Дмитро Юсов не дає Вересу пробити. Що аут? Аут для Вереса. Євген Морозко. Євген Морозко. Вкидання на Шастова. Шастов головою далі намагався прокинути. Фарина був перед ним. Капінус. Верес робить подачу. Мозіль кулаком скидає в центр небезпечно. Арі Моура відкидає на Сміяна. Сміян з дальньої відстані. І ще й влучає у ворота Максим Сміян. Максим Сміян виграв своє місце в стартовому складі. І багато позитивних відгуків про гру цього захисника, який в свій час виступав у Зорі. Багато років виступає якраз за Зорю. Шастал робить подачу на дальній стійці. Кухарук, він скидає, але там впав Яго. І натякав він рефері, що був фол проти нього. Дуже б хотілося, напевно, Яго отримати 11 метрів для своєї команди. До речі, 6 разів команди між собою зустрічалися в своїй історії. Правильніше сказати, в новітній історії. Так, давайте подивимось. Арі Моура, Яго. Ну, така пільна гра руками, в результаті якої футболіст Вереса впав. Подача, удар Дахновського вище воріт. Але це вже удар з меж штрафного, хочу це відзначити. Віталій Дахновський. Пристрілочка. Шаста робить подачу. І тут, до речі, Дахновський випередив Максима Жичикова. Так от, 6 разів грали між собою ці колективи. Що цікаво, коли вже на рівні еліти, то, як правило, Металіст 19-25 перемагає у Вереса. Однак, ну, це
нічого не означає, це вже історія. Арі Моура, Юрченко. Поки що атаки металіста 19-25 ми не бачимо. Дахновський, Юрченко, Габелок, Арі Моура. Арі Моура, Жичиков, навішує під удар і удар в площинову річ із меж штрафного майданчика вступає в гру Богдан Когут, пробивав Петро Юсов. Тільки я сказав, що немає атаки, ось і атака від харківської команди. Богдан Когут вступає він у гру. Нещодавно він розповідав, що не хотів бути голкіпером, планував грати в футболі, але так склалася його доля. Ну і ще казав, що мама його на бальні танці віддавала, але там не сильно зайшла йому ця історія. І тепер присвятив своє життя футболу. Юрченко! Подача Юрченка, удар головою від Гармаша. Тут продовження у Юсова не виходить. Ось огризається, я б сказав би так, металіст 19-25. Не можна ж постійно бути зосередженим на оборону, тим паче, що потрібно харків'янам сьогодні лише перемога. Ось це дуже хороша можливість. Удар з меж штрафного майданчика. І до того ж була змога у Юсова підлаштувати собі цей удар. Показують нам Івана Надійна, президента Народного клубу «Верес», і людина, у якої багато ідей розвитку клубу. Щось постійно він намагається щось підібрати нове. Трошки інакше, ось небагато років він в українському футболі. Постійно шукає варіанти, подача. Шастов пробивав головою, ще одна можливість для «Вереса». Насправді, як би там не сталося сьогодні, хто б сьогодні не вилетів, то, як на мене, то ці два клуби дуже симпатичні, цікаві своєю філософією, ідеєю. І не хотілося б, знаєте, щоб від результату сьогоднішнього чи перехідних матчів залежала, ну, глобально подальша доля проєкту, тому що щось нове вони дають нашому футболу. Нам ще раз показали Богдана Бойка, і є головою наглядової ради металіст 19-25. Зустрічали ми в медіа інтерв'ю пана Носова, нового президента клубу, але ось Богдана Бойка я, наприклад, не бачив там великих інтерв'ю, цікаво. Хоча говорять, що він теж величезний вплив на долю цього клубу має. Обінає. Ну, ми бачимо, що постійно Бойко ось на матчах. Постійно це спостерігаємо. Капінус. Капінус. Передача на Арі Моуру. Жичиков перехоплює. Жичиков може і пробити. Він це робить. Однак його удар проходить вище воріт. Хороше агресивне включення в епізод. Випередив суперника. Побачив перед собою простір. Пройшов і пробив. Те, що в такій ситуації треба. У Дахновського він забрав м'яч і пробив. І з ударом у Жичикова все в порядку. Віктор Скрипник. Доводилося чути таку думку, що, мовляв, ось той набір футболістів, який є у Скрипника, не готовий був грати в той футбол, який Віктор Анатолійович пропагандує. Гармаш. Передача на Юсова. Сидоров в штрафному майданчику. Юсов дивиться саме туди, але віддає на Арі Моуру. Арі Моура врятував поєдинок з Поліссям. Його дубль на останніх хвилинах, коли здавалося вже все, цей матч точно не металіста 19-25, і вже в попередньому турі харків'яни могли вилетіти, однак Арі Моура своїм дублем дав шанс. Гармаш на Юрченка, продовжує на Капінуса. Фарина обінає. Самуель повертає на Олега Мозіля. Обінає. Мар'ян Фарина. Знову обінає. Юрченко.
Ну, Металіст 1925 – це команда, яка більше любить грати на м'ячі, ніж без м'яча. Капінос. Капінос ходить в штрафний майданчик, удар. І кутовий. Кутовий для господарів. Ми з перші стартові хвилини були за Вересом, але от зараз потрошку футболісти в жовтих футболках перехоплюють ініціативу. Артем Габелок відправляється, капітан, на подачу кутового. Тут і Фарина, і Гармаш, і Сидоров. Великий вибір, на кого можна зробити подачу. Бачу, що до Габілка пішов там Владлен Юрченко, але, напевно, все ж таки буде подавати Габелок. Так, що й робить капітан. Подача кого кулаками виходить. Вибиває. Друзі, я вам хочу нагадати приєднатися до нашого великого збору. Ліга Р-розвідки 3.0. Ми збираємо на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом та донатьте від імені вашого улюбленого клубу. Габілок на рівному місці втрачає м'яч. Микола Гайдучик обікрав його, тут уже обінає. Вмикається. Дивимося, як обінає, виштовхнув. Трошки допоміг собі рукою. Це інший епізод, боротьба двох бразильців. Харків'яни атакують лівим флангом. Подача в штрафний майданчик, м'яч дуже високо пішов. Дуже високо і дуже неточно. Дмитро Капінос не туди віддав, Арі Моура не може бути задоволеним такою передачею. Ну, хто буде задоволений, коли взагалі, він говорить, в таких ситуаціях якісь регбійні ворота навіть не влучать. Верхова передача, Фарина випередив Яго, однак м'яч залишився в гостей. Шастал. Морозко є поруч, на нього йде передача, Морозко прострілює на ближню, що там? Там Микола Гайдучик приходив, тут як тут був, але обінає, не спав. Подивіться, обінає дуже вправно включився, хоча він і не бачив, в принципі, якщо ми подивимося, де знаходиться Микола Гайдучик. А захисник має контролювати і м'яч, і суперника, який поруч з ним, однак, що тут скажеш, обінає, він свою задачу виконав. Багато кутових в нашій грі. Ще один стандарт. Навіс. Тут головою вибивав Олексій Сидоров. Так, ну що, трошки ще задиміли вболівальники Металіста 1925. Бачу, що попрацювали сьогодні і один клуб, і другий, щоб були... Була відповідна атмосфера, прекрасна акустика на стадіоні «Лівий берег». Ну і зовсім інакша аура, так, цього матчу це сприймається зовсім інакше. Олег Мозіль. Верхова передача, Андрій Кухарук її забирає. Фарина, Гайдучик бореться, Фарина скидає на обінаю. Дуже вправно Фарина поставив корпус і... по відношенню до м'яча зіграв Кучеров. До речі, було положення поза грою. І Олександр Шандор зупиняє гру. Друзі, що там в паралельних поєдинках? Що вам сказати? Рахунок ніде досі не відкрито. Тобто одна четверта матчу вже минула. Але в жодному з наших поєдинків ніде голи не забивалося. Олег Шандрук, тренер, дуже спокійний за межами футбольного поля, за межами матчів, але надзвичайно імпульсивний впродовж поєдинку. Кучеренко підняв високо м'яч, Гармаш проти Шастала, Шастал виграє, Яго. Ставить корпус, Юрченко проти нього агресивно. Сміян. Кучеренко. Кучеренко з піднятою головою закидає на Дахновського. Жичиков не дав цьому плану здійснитись. Хоча ідея дуже хороша була від оборонця Вереса. Фарина.
Передача вперед. Вовченко. Величезна самовіддача по відношенню до кожного епізоду. Ну і дисципліну ми бачимо як від однієї, так і від другої команди. По тому, як повертаються працювати на оборону крайні форварди. Так, це стосується і Арі Моури, так само Тахновського. Максимально самовіддано грають колективи. Ну, рівень матчу такий, величезна відповідальність. На них лягає. Металісту 19:25 потрібно сьогодні цей матч виграти і сподіватися на те, що Минай поступиться Кривбасу. Тільки так. Чия бо поразка для Металіста 19:25 буде означати прямий виліт. Що стосується Вереса, то перемога над Металістом – це гарантовано команда Шандрука уникає виліту до першої ліги. Прямий виліт. Але ось навіть за умов нічиї є можливість, що не буде прямого виліту, якщо Минай не виграє в Кривбасі. Якщо Верес програє, то це прямий виліт. Тому сьогодні точно не нічийний матч. Арі Моура, хоча хто зна. Жичиков. Обінає. І Юрченко. Взагалі, і попередній тур був надзвичайно цікавим в плані і результативності, і видовищності. Такий футбол дуже приємно дивитись. Вовченко вибивав в аут. Жичиков. Кинув на Обінаю. Юрченко. Обінає, повертає на Мозіля. Мозіль. Довгий пас вперед. Юсов. Перепрошую, Сидоров. Арі Моура на Сидорова. Сидоров розвертається в штрафному майданчику. Проти нього купа людей. Він протаскує їх далі. Проходить Когота. Ні, не проходить Когота. Нічого собі. Олексій Сидоров. Просто красунчик зараз. Подивіться. Розвертається і пре, як трактор просто вперед. Здавалося, цього хлопця ніхто не зупинить, але там потім трьох футболістів пройшов, потім вийшов Богдан Когут. Богдан Когут на досвіді. Ось так розташовувався, щоб і не свалити, щоб і пенальті не привести, і ворота перекрити, як це потрібно. Супер шанс для Металіста 19:25 був. Юрченко навіс. Вибивав Гайдучик. Капінус. Юрченко. Юрченко пробиває з рикошетом м'яч. Вище воріт проходить. І ще один кутовий. Ще один стандарт. Я не пригадаю поєдинок з такою кількістю стандартних положень. Кучеров вийшов зустрічати Владлена Юрченка. Що, друзі, третина матчу вже минула. 0-0 на арені «Лівий берег». Так, друзі, ну і що, рахунок відкрито в матчі «Оболонь» Київ-Олександрія. Команда Руслана Ротаня вийшла вперед. 1-0. Так само є зміна рахунку в матчі «Полісся-Шахтар». Габелок. Подача. Удар головою дуже неточно. До речі, житомиряни перемагають. Чемпіона країни 2-0. Уявіть собі. 29-та хвилина
28-29, там два голи, автоголи, потім Ернандес забив. Дуже швидко команда Сергія Шищенка забила дубль. Тут небезпечний кутовий. Гармаш намагався пробити, йому заважали, безперечно. Денис Гармаш звик в чемпіонаті України боротися за золото, боротися за Лігу чемпіонів, а зараз бореться за виживання. Справді це багато про це кажуть, це психологічно дуже і дуже важко. Ось такі от метаморфози. Те, що було, програє, це хороші новини для обох наших сьогоднішніх команд. Ми бачимо, що і ті футболісти, які на заміні активно розминаються. Вовченко. Кухарук. Кухарук. Тягне м'яч вперед. Через Морозка. Морозка далі знаходить Дахновського. Дахновський знайшов до удара м'яч у ворота. Віталій Дахновський. Віталій Дахновський. Хто ще мав сьогодні забивати за Верес? Він пішов в зону не свого флангу. Він перемістився праворуч, друзі. Ми бачили, що на старті він грав на іншому фланзі. Але в цій атаці його абсолютно загубили. Металіст 19-25 пропускає, але ну це лише заспів нашого матчу. Віталій Дахновський, я не здивований, що саме цей хлопець забив. Я дуже добре пам'ятаю його матч проти Минаю, на якій він там паузі забив. Я бачив його м'яч у ворота Олександрії, це фантастика. Ну і сьогодні дуже класний гол забиває Дахновський. Дивимось, ось абсолютно сам він був. Не встигли перелаштуватись харків'яни. І Віталій Дахновський виводить Верес вперед. Ну ось так, бачите, Верес краще почав, потім металіст перехопив ініціативу. І зараз такий удар під дих дуже серйозний. Подивимося, як оговтається команда Віктора Скрипника. Яго! Яго пробиває Мозіль перед собою! Ще один шанс. Ще один хороший момент для команди Олега Шандрука. Яго по центру пробивав. Забивав він в цьому чемпіонаті, якщо я не помиляюсь, за меж штрафного майданчика. Тут Морозко та Гармаш перетнулись. Віктор Скрипник знову опиняється в критичному положенні. Головний тренер Металіст 19-25. Бекович і Берадзе готує він випускати вже по ходу першого тайма. Ну, йому потрібно двічі забивати вже, це зрозуміло. Ну, знову ж таки, можна згадати матч з Поліссям, коли здавалося, що все, Металіст нічого не зможе зробити. Шастав перейшов на лівий фланг, Дахновський праворуч якраз звідки він і забив. Помінялися вони флангами. Ось він, Віталій Дахновський. Головний бомбардир нашого матчу. Юсов поставив корпус. Кучеров. Не те, щоб у Металіста 19-25 не було вольових епізодів, вони ними не скористались. Обінає. Тисне на нього Шастал. Жичиков. Жичиков. Ну і як на мене, знову ж таки, суб'єктивна точка зору, Верес поагресивніше, як говорив колись Анатолій Дем'яненко, очі горять так у футболістів. Харків'яни
вони теж дуже відповідально діють, набагато відповідальніше, ніж в попередніх матчах, як на мене. Обінає Арі Моуру, Зміян, Шастал, Андрій Кухарчук. Кухарук, перепрошую, щось помилився ваш коментатор. Кучеренко. Кучеров. Ну і, друзі, турнірна таблиця онлайн, яка нам показує на цю секунду, що Металіст 19-25 вилітає, Минай вилітає, Оболоні, Верес, зона перехідних матчів. Це ось за тих результатів, які ми зараз маємо. Блок. Відпасував. Він на Кап'януса. Жичиков. Арі Моура. Зміян перед ним. Передача на Гармаша. Гармаш переводить на Юрченка. Кап'янус готовий прийняти передачу. Він її отримує. Кап'янус повертає на Юрченка. Той в дотик на Габелка. Кап'янус. Карпінос обігрує суперника, подача дуже і дуже неточна. Ну, був штрафному майданчику і Юсов, і Сидоров. Хотіли б вони отримати передачу, але поки ні. Знову ж таки нам показують ложу керівництва Металіст 19-25. Є і переживання, і розчарування стартом цього матчу. Але ще все можна змінити. Ще все можливо. Поки що Бекова Чебурадзе не з'явився на полі. Можливо, передумав Віктор Скрипник щось міняти до перерви. УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Поверни живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Обінає. Гармаш не був готовий до цієї передачі. Когут. Олександр Кучеренко. Кучеренко. Закидання на Гайдучика. Кола скинуло Дахновського. Жичиков вибивав. Кухарук. Кучеров. М'яч довго не тримається в центрі однієї з команд. Велика щільність. Інтенсивність гри. Абелок. Хороша передача на Юсова. Юсов на Юрченка. У Вереса там більше оборонців зараз. Біля їхніх воріт. Є певна перевага, Верес зацікавлений, щоб зберегти цей рахунок, не пропустити. Їм не потрібно вже сильно форсувати свої атаки. Владлен Юрченко. Один з лідерів Металіста 19-25. Один з найдосвідченіших футболістів і гравців, які пограли на найвищому рівні. Яго. Гармаш порушив правила. Пішов він в суперника, і Олександр Шандор дає свисток. Зупиняє в гру, абсолютно в м'яч. Денис не зіграв. Зачепив 20-го номера Вереса. І ця пауза, безперечно, на користь гостей. Багато хто розминається з футболістів Вереса. Всі мають бути готові з'явитися по ходу цього матчу.
Бекович Барадзе продовжує розминку, хоча ми бачили цей епізод, що він вже був готовий виходити на поле. Готовий до подачі Микола Гайдучик там. Бачили ми вираз його обличчя. Налаштований на подачу. Шастал підіймає руку, ну є Морозко. Дмитро Шастал підкручує в зону, де нікого з його партнерів не було. Арі Моура, Шастал виборює м'яч, однак Олександр Шандор чомусь ставить фол. Не знаю чому, але ось так. Юрченко швидко вперед на Сидорова. Але той не зміг приборкати м'яч. Юрченко, боротьба проти Кучерова. Юсов. Юсов прокидає. Євген Морозко у підкаті вибиває в аут. Дмитро Капінус. Капінус на Мар'яна Фарину. Фарина. Юрченко. Габелок. Габелок розводить руками, показуючи, хто відкриється під передачу. Капінус. Переведення на Арі Моуру. Але не зовсім зручний пас. Арі Моура якимось чином зберігає контроль. Жичиков. Якеньку подачу. Юрченко. Удар. Вовченко та Дахновський кинулись під м'яч. Що сьогодні в Вереса не забратися ось цього несамовитого бажання битися за кожен м'яч? Якщо брати чисто по бажанню, то Верес перемагає. Перепрошую, не Дахновський, там Кучеренко. Кучеренко та Вовченко були перед м'ячем. Як на мене, то в плані бажання Верес перемагає. Хай наображаються вболівальники 19-25. Але по технічним параметрам класніша команда по виконавцям у харків'ян. Тонше вони грають. Однак, як на мене, в таких матчах дуже часто обере гору якраз бажання. Падіння там Дахновського. Зачепив він Юсова. Чи Сидорова? Сидорова зачепив. Друзі, хороші новини для обох команд. Кривбас перемагає Минай. Кривбас перемагає Минай. До того ж, не просто перемагає, з рахунком 2-0. Ну, знову ж таки, показують нам керівників. До основного часу першого тайму арбітр компенсував. Металіста 19-25 плюс і Олександра Москаленка. Ми тут побачили людину, яка в свій час київський Арсенал очолював. Дві хвилини арбітр додає. До першого тайму було кілька пауз, плюс забитий гол. Ну, як на мене, то абсолютно по ділу. Ковут. Верхова передача. Виграв там Гайдучик. Однак не вдалося якось розвинути атаку Вересу. Дахновський б'ється проти Капінуса і Дахновський фулить в атаці. Thank you.
атака Металіста 19-25. Юсов дуже довго тримає м'яч, чи Морозко вправно зупиняє його прохід. Намагався він накрутити оборонця Вереса. Плюс Кухарук був поруч, прийшов підстрахувати цей опорний півзахисник. Він дуже мобільний в різні зони. Приходить Гармаш низом, передача Муру. Шукав він на дальній стійці, з Полісям це проходило. Але в другому таймі Кучеров несеться вперед, плюс Сміян є. Кучеров протягує м'яч. Кучеров може і сам пробити. Кучеров передачу на Гайдучика. Гайдучик важко розвернутися. Шастав може пробити. Габелок перед ним. Яго! Ще один удар за меж штрафного, щоб атака вже до фінального свого завершення прийшла. Класний випад був для Вереса і можливість для того, щоб забити. Шастав з меж штрафного. Тут Габелок Молодчинка зблизився, поставив ногу і заблокував удар, і потім продовжив працювати на оборону. Ну що, мінімальна перевага 1-0 на користь рівненського Вереса. Дуже цікавий вогняний матч за своїми емоціями, за тому, яка відповідальність лягає на плечі цих команд. Друзі, 1-0, Верес перемагає. В паралельних матчах Оболонь поступається мінімально Олександрії. Кривбас перемагає 2-0 Минай. Це дуже хороші результати і для Вереса, і для Металіста 19-25. Але ця поразка для команди Віктора Скрипника означає прямий виліт в першу лігу. Але ми ж пам'ятаємо, що Металіст 19-25 вміє дивувати. Металіст може щось в другому таймі та й вигадати. Бачимо ми Олега Шандрука, він зі своїм штабом зараз іде серйозно поговорити з футболістами. Кількість ударів 6-10 на користь рівнян. В площину воріт теж перевага у команди Шандрука. 5-3 за кутовими і 9 фолів у Вереса, 2 фоли в Металіста 19-25. Йдемо на коротесеньку перерву і потім повертаємося на арену «Лівий берег». WhiteBit. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст 19-25» та Української національної збірної команди з футболу. Друзі, повертаємося на арену «Лівий берег», на другий тайм поєдинку між командами «Металіст 19-25» та «Верес». Нагадаю, що після першого тайму мінімальна перевага команди Олега Шандрука. Цей футбол смакує так само смачненько, як ця іграшка у малючка. Достатньо багато людей сьогодні присутньо на стадіоні, приємна атмосфера, але не найкращий результат для Віктора Скрипника та для його команди. Але, друзі, ще є другий тайм. Футбол і взагалі професійний спорт, він завжди дає тобі можливість щось виправити, щось поміняти. Бачу, що планує заміни Віктор Скрипник. Уже Сергій Попов готовий випускати Бековича Борадзе та Андрія Борічука на другий тайм. Можливо, ці люди стануть якимись геймченджерами, як говорять футболістами, які кардинальні зміни зроблять для Металіста 19-25. Верес виходить, потрошку розминається на другий тайм. Показують нам Віталія Дахновського, який забив єдиний м'яч в нашому поєдинку. Подивимось, кого замінить зараз Віктор Скрипник. Владлен Юрченко проводить розмову з гравцями, намагається завести на другий тайм. Цікаво. Буде ще цікавіше точно. Ну що, Денис Гармаш залишає поле. Дмитро Юсов та Денис Гармаш пішли відпочивати. Бековичі Берадзе. Дев'ятий номер. Андрій Борічук. Ну цікава. Цікава заміна саме Дениса Гармаша, здавалося б, така досвідчена людина буде потрібна, однак, знову ж таки, це рішення
головного тренера Віктора Скрипника. Не буду з ним сперечатися, це він працював у Бундеслізі. Це він багато що зробив разом з Луганською Зорею. Але зараз Віктор Скрипник бореться за виживання. Друзі, другий тайм розпочато у Вереса без замін. Давайте нагадаємо склади команд. Розпочнемо якраз з гостей. Когут у воротах, 47-й номер. Оборона зліва направо. Другий Сміян, третій Вовченко, 23-й Кучеренко, 99-й Морозко. Опорна зона – це номер 88-й Кухарук, 29-й Кучеров та 20-й. Трошки вище в центрі поля Яго грає на флангах 30-й Шастал та Дахновський. Вони можуть мінятися на різних флангах. Ми за ними спостерігали. І попереду на вістрі атаки 89-й номер Гайдучик. Олег Шандрук, виконувач обов'язків головного тренера Вереса. Гайдучик. Не вдалося йому обіграти Фарину. Фарина точно на Борячука. Борячук відпасовує на Арі Моуру. Хороша атака від харків'ян. Арі Моура. Моура. Трошки зажувалася атака. Однак контроль все одно у харків'ян. Подача. І буде кутовий. В цей час я вам нагадаю склад якраз футболістів в жовтих футболках. Мозіль у воротах під 37 номером. Оборонці 29-й Жичиков. 40-й обінає. 74-й Фарина. Другий Капінус. В опорній зоні 28-й номер Габілок. В центральній зоні, так буде правильніше сказати, Бекова Чебарадзе під шостим номером, він вийшов на заміну. Також в центрі грає Юрченко, номер 80-й, сьомий номер Арі Мура та 90-й Ватації Олексій Сидоров, 97-й номер та 9-й Андрій Борячук, який з'явився на полі замість Дмитра Юсова. Віктор Скрипник, головний тренер, Металіст, 19-25. Друзі, в той час, як ми з вами дивимося футбол, подача. Росіяни продовжують атакувати Харків. Зараз приходить погана інформація про атаку на один з гіпермаркетів. Разом сильніше. Дуже важко це все сприймати, те, що зараз відбувається. Але я вам хочу сказати, що якщо ви хочете забити гол у ворота ворога, але досі не знайшли команду своєї мрії, тоді приєднуйтесь до підрозділів активних дій «Гурмо». Скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, переходьте за посиланням та приєднуйтесь до команди своєї мрії. Влаштуйте гуркіт ворога. Верес атакує. Сміян. Простріл. Фарина добре розібрався. Арі Моура просить передачу на хід. Сидоров, але там не вдалося вийти вперед. Харків'янам. Знову Сміян. Відпасовує на Дахновського. Обінає перед ним. Але в положенні поза грою знаходиться автор забитого м'яча. Ось тут ми чітко бачимо, чому лайнсмен підняв прапорець. От Дахновський намагався щось таке цікаве нам подарувати. Кучеренко, Гайдучик, Яго, обінає неправий, обінає, отримує жовту картку. Це, до речі, перше попередження в нашій грі. Вдалося обмінятися декількома словами з представниками Металіста 19-25. Говорили про те, що паралельні результати сприятливі, так? Сприятливі для того, щоб пройти в перехідні матчі. І Оболонь поступається, і Минай програє. Але сам Металіст свою задачу не виконує. Металісту 19-25 потрібно тільки перемагати сьогодні. Тільки перемагати. Але вони, те, що від них залежить, вони якраз і не роблять. Що тут сказати? Але це поки що, друзі. Мозіль. Олег Мозіль. Самуель обінає. Арі Моура.
Арі Моура почав нижче сідати в другому таймі. Фарина, Бека Вичебарадзе. Бека обігнає. Можливо, Бека в такій грі між лініями корисніший за Гармаша. Гармаша, безперечно, більше ігрового досвіду. Ну, вдалося в перерві ще поспілкуватися з дружиною Дениса, з пані Сніжаною. Тут ще один фол. І, до речі, та людина, яка замість Гармаша якраз вийшла, Бека Вичебарадзе отримує попередження. Я запитав вони, як Денису після боротьби за чемпіонство, бороться за виживання. Тобто Сніжана, так, усміхаючи, сказала, що це нові емоції, це все зовсім інакше. Тут зараз дивимось. Ну так, це, по суті, може трактувати як підкат ззаду, підкат збоку, та ще й подивіться, як високо піднята нога у Беки Вичебарадзе. Іноді за такі моменти і червоні картки можуть дати. Якщо ви проаналізуєте, наскільки високо він підняв стопу по відношенню до поля. Абсолютно не мав шансів в тому, щоб зіграти м'яч фактично. Тому що Бека Вичебарадзе тут трошки відскакує з жовтою карткою. Гайдучик шкутильгає. Ясно, що після такого важко не шкутильгати. Неможливо не шкутильгати. Бо проти тебе так грають. Ну і продовжують розминатися запасні футболісти Металіста 19-25. Як на мене, то Русин тут виділяється. Походить, він частенько виходить на заміну, коли потрібно щось створити, а Металісту 19-25 постійно потрібно щось вигадувати попереду в критичних ситуаціях. Вичебарадзе, Фарина, Габілок не готовий до передачі, Дахновський, Жичиков намагається його зупинити, обігрався з Кучеровим, Дахновський, відпасовує на Сміяна, перехоплення Жичикова. Виходить м'яч за межі поля від футболіста харківського клубу. Фарина. Арі Моура. Кухарук перехопив. Засильна передача від Фарини, буде аут для Вереса. Капінос був не готовий під таку передачу. Самуеля обінаю. Ми бачимо молодого вихованця харківського футболу. Ну і потенційна заміна для нього, можливо. Можливо, з'явиться Ігор Курило. Хто знає. Друзі, я вам хочу нагадати, що ми у ПЛУ, де плюс один медіа та фонд «Повернись живим» проводимо великий збір Ліги розвідки 3.0. Можливо, закрити його якомога швидше на мобільні пункти управління безпілотних авіаційних комплексів. Ми збираємо величезну суму, треба зібрати. Немаленька вже є, але потрібно 48 мільйонів гривень. Тому, будь ласка, переходьте за QR-кодом, який ви бачите час від часу на своєму екрані. Донатьте від свого улюбленого клубу і виводьте свій клуб в турнірній таблиці якомога вище. Кухарук. Пас на Шастала. Хороший підкат від Обінаї. Віна, як на мене, одне з відкриттів Металіста 19-25. Футболіста, якому довіряє Віктор Скрипник. І ось по ходу сезону, зараз, бачите, в останніх ключових матчах постійно грає, хоча є йому там досвідченіші альтернативи. Але у Віна є на різних позиціях. Це те, що говорить про інтелект цього гравця. Thank you.
Моура, Борячук, Жичиков, Гавелок, Арі Моура дещо на іншій позиції почав грати в другому таймі. Бекович і Берадзе, Дмитро Капінус. Притримав м'яч Капінус, повернув на Вичебарадзе. Габелок навішує, і там Кучеров головою вибиває. На кутовий. Червоно-чорна команда зараз працює на оборону. Є величезне хвилювання і нерви з боку обох колективів. Дуже велика ціна цього матчу. Може залежати від того, в якій лізі ти проведеш наступний сезон. Юрченко, подача, удар головою, вище воріт проходить м'яч. Мар'ян Фарина підключився до атаки, підключився дуже вправно і був близький до того, щоб відправити м'яч у ворота. Давайте ще раз подивимось. Ні, не Фарина, нападник Сидоров пробивав. Олексій Сидоров, хоча здавалося, що Фарина. Фарина трошки ближче в тій зоні був. Дмитро Шастал падає, заробляє штрафний. Подача на Дахновського. Скидка, Габелок на обінаю. Що там фол був проти оборонця металіста 19-25. Далі Дахновський неправомірно себе поводив. Мар'ян Фарина. Самуель обінає. На Арі Моура. Той під тиском Дмитра Шастала. М'яч котився, поспішив. Бразилець харківського клубу. Габелок. Коротко на Арі Моуру. Обінає Фарина. Які ідеї задумав другому таймі реалізувати Віктор Скрипник. Оце цікаво. Який план Б? Потрібно вже діставати цю папку і реалізовувати її. Діставати цей план. Верес, ми бачимо, стратегія зараз більше думати про оборону і зіграти на контратаках. Тут, в принципі, все зрозуміло. А от як розірвати оборону Верес? Це питання відкрите, можливо, зараз. Сидоров удар! Полицький був Олексій Сидоров, щоб забити. Ще один момент 97-го номера металіста 19-25. На дальній стійці був Андрій Борячук. Арі Моура через рикошет Сидоров протягнув. Кучеренко не зумів його зупинити. Так він закривав частину воріт, безперечно прикривав Олександр Кучеренко. Але далеко не всю. І яку передачу віддав Олексій Сидоров, то Андрій Борячук на дальній стійці міг створити серйозні проблеми для Вереса. Віктор Скрипник точно не позаздрює зараз цій людині. Пахне першою лігою, пахне вилітом на цей момент. Це прямий виліт, це остання позиція, це, як на мене, це CV, так? Трудову книжку, історію твою тренерську дуже сильно впливає. І це серйозний удар взагалі по всьому. Станом на зараз вилітає металіст 19-25 та минає. Але це ще не вечір. Який же шанс втрачає Верес? Яго пробивав з меж штрафного майданчику. Поки я в турнірну таблицю заглядав, Верес міг, в принципі, ще один важливий акцент поставити. Сміян, подача, і у Яго трошки зрізався його удар. Фарина дав пробити 20-му номеру Вереса. Капінус. Атака харків'ян. Капінус. Борячук забігає. Борячук дивиться, кому віддати.
Медведчуку не часто сьогодні партнери бачать його в атаці, хоча вже пройшло 15 хвилин. А це третина, по суті, другої частини матчу. Бирючук не отримав вольових можливостей, щоб забити. Тут що? Тут зупинка гри 100%. Тут обінає. Так. Сміян. Між собою зустрілись два такі дуже цупких захисники. В таких матчах ніхто точно ноги прибирати не буде. Що показують нам ложу Вереса. Сьогодні і президент приїхав, і спортивний директор, і всі можливі спонсори, які підтримують цей клуб. Ну, тут же ми бачимо частину керівництва Металіста 1925, і ми бачимо, що голова наглядової ради поки що вийшов. Ну, є такі історії, коли, я пам'ятаю, що Рінат Ахметов свій час сказав, що він там в кінці матчу йшов на фарт. Ми ще раз дивимося забитий гол Віталія Дахновського, красу сьогоднішнього матчу. Тим часом Верес атакує. Яго в штрафному, удар. Бекович і Баран застає перед ним. Скільки ж сьогодні моментів у Яго було. Ще одна подача. Хто тут буде бити? Кухарук, удар. Відбиває Мозіль. Продовження. Навіс Кухарука. Далі стійка. 2-0 для Вереса. 2-0. Це вже серйозна заявка на те, щоб не вилетіти на пряму. Микола Гайдучик. І тільки-но пішов, до речі, голова наглядової ради Металіст 1925, як його команда пропустила другий гол. Показують нам ложу, яка святкує, яка пан Надіїн. Тож Яго. Бекович Ібрадзе його заблокував, але не зупинив. Яго, подача, тут нікого немає. Вступає в гру Андрій Кухарук. Він спочатку пробиває, потім забирає відскок, робить подачу. І дальня стійка. Хто там був? Мар'ян Фарина? Так, Мар'ян Фарина не стримав Миколу Гайдучика. Микола Гайдучик, який виграв своє місце в старті в другому колі. І Микола Гайдучик робить рахунок 2-0. Металісту 19-25 потрібно забивати 3 голи. Здається, задача неможлива. Ігор Курило з'являється замість Самуеля Обінає під номером 17. Металіст 19-25 атакує. Боречук! Ось і шанс для Андрія був хороший. Він не пробив. Боречук розвертається. Удар. Продовження атаки. Жичиков. Курило. Фарина. Віддає. На партнера. Курило. Вечібарадзе. Арі Моура не продовжив атаку. Ну і Максим Сміян теж не найкраще рішення прийняв. Ну, хто з футболістів групи атаки? Ростислав Русин ще є у Віктора Скрипника. Костянтин Бичак. То може атаку теоретично хоч якось підсилити. Курило. Подача в штрафний майданчик. Удар Арі Моури. Відскок. І не на користь Металіста 19-25. Владлен Юрченко вже з меж штрафного. Якось з рикошетом пробивав. Як несвідомо м'яч в нього влучив.
Богдан Когут піднімає високо м'яч. Так, друзі, що там в паралельних матчах? Що там в паралельних матчах? Минай продовжує поступатись. Кривбасу 0-2. Стоян. Його навіс абсолютно неточний. Так от Минай поступається Кривбасу 0-2. Оболонь програє Олександрії вже теж 0-2. WeBet Ukraine – найголовніший спонсор українського футболу. WeBet Ukraine – так, потрібна допомога. Зараз Яго, наскільки я розумію. Так, бачимо, що Олег Романович Лужний сьогодні приїхав подивитись цей поєдинок, проінспектувати. Ігор Грищенко, Павло Бойчук – це керівництво Української асоціації футболу. І Микола Лавренко – та людина, яка збудувала цей прекрасний комплекс. Ну і знаємо, що лівий берег вже готується до перехідних матчів. Тож придивляється Микола Лавренко до потенційних своїх суперників. Ну що, ну місія неможлива зараз, так, насправді. Тут Габілок зачепив Яго, напевно, чи що? Яго залишає поки що поле, але по своєму вигляду все виглядає так, що він зможе зіграти далі. Самуель Обінає тримається за ногу. Напевно, це вимушена заміна була його змінити. Кухарук пробивав, однак не влучив він у ворота. Так, щодо Єврокубків, Тору грає 1-1. Це означає, що з таким результатом команда львівська виходить до Єврокубків. Полісся перемагає Шахтар 2-0, але має сподіватися, що або Дніпро 1, або Рух мають програти. Дніпро 1 в Одесі веде вперед в матчі з Чорноморцем. Юрченко. Бекава Чебарадзе, Кучеренко вправно читає епізод. Курило, Арі Моура в центрі. Коротка передача на Габілка. Габілок. Жичиков, Курило. Пас на Капінуса. Капінус не готовий був його прийняти. Показують нам Олега Шандрука. І кардинально інша ситуація з Віктором Скрипником. От, знаєте, як кажуть, коли дивишся на головного тренера і вираз його обличчя показує, що відбувається з твоєю його командою. Так, от, по Віктору Скрипнику по обличчю багато що можна прочитати. І абсолютно інша картина Олега Шандрука. Олега Шандрука, як на мене, то його план на гру сьогодні працює. Капінус повертає на Мозіля. Мозіль високо підіймає м'яч. Я пам'ятаю, що в минулому турі вже почав в цей час, коли в два м'ячі програвав Металіст 19-25, говорити про, ну, про те, що буде, якщо команда вилетить, але тоді я поспішив, так, тому що шанси були. Зараз це вже останній шанс. Остання можливість не вилетіти харків'ян, і вони поступаються в номінально домашньому матчі, тому що, безперечно, Металіст 19-25 це харківський колектив, це харківська історія, і керівництво клубу дуже прагне повернутися до Харкова, але зараз ясно, що в таких обставинах там неможливо проводити змагання, на жаль, друзі. Тут одразу два фоли на рівному місці, два дуже цікаві епізоди. Тут об'єктивно Фарина має отримати жовту картку за цю ситуацію. Мар'ян Фарина тут не правий.
Друзі, хочу вам нагадати, що ми проводимо великий збір УПЛ 1 плюс 1 медіа та фонд «Поверни живим. Ліга розвідки 3.0». Так, Дар'я, прошу вас сильно не сумувати. Після першої ліги знову буде прем'єр-ліга і все у вас буде добре. Ну, а майбутнє Віктора Скрипника подивимось, яке рішення буде у керівництва клубу. Ну, і по Артему Гавілку теж далі будуть вже дивитися, як... Знову ж таки, можливо, я забігаю наперед. Я от в цій ситуації забігаю наперед. Чи є шанси металіста все змінити? Я в історії світового футболу за 25 хвилин багато чого траплялось. Так от, друзі, наш великий збір «Ліга розвідки 3.0». Будь ласка, долучайтеся, важливо підтримувати нам всім разом наших військових. Я знаю, що і клуби, і «Металіст-1925», і «ВРС» постійно допомагають нашому війську. «Металіст-1925» дуже близький з бригадою Нацгвардії «Хартія». А «ВРС» допомагає теж місцевій бригаді, саме яка з Рівного. Це важливо, так, допомагати своїм бойовим частинам. Удар Андрія Берейчука і кутовий. Кутовий для харківської команди. Ну, головне, щоб металіст 1925 зараз не втратив віру. Тому що ще час є. Лен Юрченко біля м'яча, лише Олег Мозіль на половині поля харківського клубу. Всі інші зараз працюють на атаку. Юрченко, подача, скидка, Пекавичі, Берадзе, падіння, і це пенальті! Це пенальті для металіста 19-25. І це шанс, це закручує інтригу в нашій грі. Неймовірно закручує інтригу в нашому матчі. Ух! Які ж матчі дарує нам металіст 19-25. Це завжди цікаво. Отож, дивимось. Подача. Іде скидка. Бека приймає. І так в нього врізається опонент. Мені здається, що це був Валерій Кучеров. Так. Один з найдосвідченіших футболістів Вереса. Він зараз повертає в нашу гру інтригу. Якщо, знову ж таки, металіст 19-25 реалізує це пенальті, тому що це теж ще не доконаний факт. Владлен Юрченко проти Богдана Когута. Фанати Вереса скандують «Когут, Когут». Багато років Богдан Когут грає в Вересі ще з часів Володимира Мазера. Саме він його привів до Вереса. Отож, пенальті. Юрченко підходить до м'яча, б'ється 2-1. Повертаємося в гру. Металіст 19-25. А ні, наглядова рада на місці. Наглядова рада на місці, але треба не забувати, в публічних місцях заборонено. Заборонено палити. Але тут уже такі нерви пішли, що тут і шампанське можна вже відкривати, чи віскі. Ну, шампанське зарано, це якщо прописка буде збережена, а щось таке можна в таких обставинах. 2-1. 2-1, і потрібно металісту 19-25 зараз забити два голи. Ну що, конфеті я бачу на стадіоні лівий берег. Спокійно. Віктор Скрипник, потрібно ще забити два м'ячі його команді. Коли ось так, ну, я вам скажу, що все можливо. Коли ось так на це все поглянути. Фол. Тут дуже серйозно закипають нерви. Андрій Кухарук опиняється на газоні. Ну, поки що замін не проводив Олег Шандрук, що цікаво. Можливо, зараз він буде щось робити. Намагається Олег Шандрук захистити своїх футболістів, мовляв, що це за удари. Курило. Повертає м'яч Мозілю. Мозіль вперед.
Там перший по м'ячу Вовченко зіграв. Жичиков. Бекович і Борадзе. Габилок. Відкидає на Курило. Арі Моура. Щастить металісту 19-25. Арі Моура пропускає на Боричука. Боричук, Боричук, удар Боричука. Вище воріт. Там ще й м'яч застряг просто. Ух. Подивіться. Так пробити, щоб ще й він зупинився на місці. Але як ніж крізь масло зараз пройшли через півзахист. Рівняно футболісти в жовтих футболках. Здавалося, що там дуже насичено і безперспективно, але ні, вдалося металісту якось пролізти і створити цей епізод. Курило бореться проти Яго. Шандор ставить. Штрафний, хоча, як на мене, я б такі моменти не зупиняв. Нічого такого не сталося. Одна з найбільших крипто-бірж в Європі. Повикористай шанс почати свій шлях у криптовалюті. Реєструйся на LightBit. Ну що, готується. Готується заміна. Владислав Шарай, скільки я розумію. Незабаром з'явиться на полі. Металіст 19-25 атакує. Владлен Юрченко, Львович, Ярі Моура. На нього йде передача. Арі Моура, Арі Моура. Притримує Арі Моура. Далі Перечук, удар. Відбиває Кохот. Продовження падіння. Що нам скаже рефері? Рефері нічого нам не каже. Супер можливість. Супер шанс для металіста 19-25. Який же коштовний цей гол був. Подивіться, класна атака. З різних флангів, з можливим продовженням. Ось тут чи не було поштовху Олексія Сидорова. Ось в чому питання основне. Борячук з близької відстані міг би забивати, але Богдан Кого теж не просто так у воротах стоїть, щоб стояти. Це досвідчений воротар, 36-річний. Скільки років він в футболі. Починав свою кар'єру у Львові, потім виступав за Оболонь, за Севастополь. І купу сезонів вже провів у Вересі. Кучеров. Курило. Трошки непорозуміння вийшло там між Жичиковим та Курилом. Дахновський намагається зупинити Мозіля постійно. Так, ну тут одразу дві заміни. Як я сказав, що Шарай з'явиться. Так само Марко Мрвальєвич, чорногорський нападник, який в міжсезоння з'явився. Там і вилучення в нього було дуже таке не обов'язкове. І плюс травма, що трошки загальмувало його прогрес у вересі. Останні матчі він коли виходив, то тільки з заміни. Отож, йде відпочивати Микола Гайдучик. Марко Мрвальєвич замість нього. Шарай з'являється замість Яго. Подвійна заміна. Зараз хоче трошки оживити гру попереду. І Гайдучик, і Яго сьогодні величезний внесок зробили в результат. На даний момент цей рахунок дозволяє Вересу вийти в перехідні матчі, які вже відбудуться на наступному тижні. Габилок. Дахновський. Дахновський на Марко Мрвальєвич. Падіння і пенальті. Шандор ставить пенальті. Все. Хоча ні. Ще не все. Ще пенальті треба забити. Уявіть собі, Марко Мрвальєвич тільки-но з'явився на полі і заробив пенальті. Є
сьогодні система VAR, так, за яку дуже багато розмов було, щоб вона була. Андрій Коваленко, шановний, плюс є Валентин Куцев, вони зараз цей епізод розберуть. А ми з вами подивимося, ми то спостерігачі, але все одно ми не спостерігачі від УАФ. Однак свою точку зору ми теж можемо сказати. Капінус. Ну, не знаю, я би, наприклад, не ставив би. Я не є експертом, але, як на мене, це на пенальті в такому матчі не тягне. Ну, він йому не підбивав ногу, ну, штовхнув він його трошки. Не знаю. І знову ж таки, я не закінчував курси FIFA, UEFA, але, як на мене, то тут пенальті би я б не ставив. Вирішальний, дайте людям просто зіграти чесно, як потрібно. І все. І не буде розмов зайвих, не буде зайвих емоцій. Дуже велика ціна цього матчу. Так, Верес перемагає. Ну, всі, хто за Верес, вони скажуть, що ти винесеш, для чого, куди тут пенальті, але... Ну, добре підставлявся Чорногорець, безперечно. Класно підставлявся, однак... Це не такий от удар в ноги. Трошки підштовхнув Капінус, але хто не штовхає, коли бореться. Олександр Шандор має змогу проконсультуватися з шановним Андрієм Коваленком. І за це відповідальний. Є можливість у нього піти подивитися цей епізод. Якщо він піде дивитися його, то це означає, що є сумніви. Але те, що ось так довго передивляється цей момент, то, як на мене, вже є питання. Чи правомірно призначено цей пенальті. Просто від цього голу, від цього пенальті може вже багато що залежати. І так, зараз теоретично є можливість у металіста 19-25 щось дивовижне зробити, а так взагалі шансів то не буде. Ну що? Іде дивитися Олександр Шандор. Це означає, що я даю відсотки 80, що він не поставить пенальті в цьому епізоді, якщо він іде передивлятися його. Буде достатньо багато у нас додаткового часу, безперечно. Сергій Задиран сьогодні, його четвертий арбітр. Так, поштовх був, але от за ноги він його точно не чіпляв. Тут уже все віддається в трактовку цього епізоду від Олександра Шандора. Дуже нервує Дмитро Капінус. Хоча це ж не вирішальний так епізод, як би там не було. Ставить пенальті. Ставить пенальті Олександр Шандор. Підтверджує своє рішення. І його не змінює. А ні, він показує, що все добре. Ні-ні-ні. Показує, що проблем немає, граємо. Мені здалося, що він підтверджує своє рішення, але ні, він сказав, що все ок. Розібрався, як на мене, Олександр Шандор. Коли є ця можливість, а не було б сьогодні машини VAR, вже поставили б пенальті. Хоча Верес дуже порушував цю тему, так, щоб був сьогодні VAR. Але, як на мене, то все має бути по-чесному, так? По справедливості. Ось цей епізод він би дав якусь можливість металісту 19-25 говорити про щось, що нам там не дали, ще щось. От чітко все ми подивились, все побачили в прямому ефірі, розібрали разом з вами. І я думаю, ще хвилин 10 так точно є у металіста 19-25 для того, щоб зробити диво. Кучеренко не дав зіграти Бирячуку. Марко Рвалєвич. Арі Моура. Залишає м'яч у грі. Арі Моура. Кухарук, жовта картка. Арі Моура, згадайте, проти Полісся дубль на останніх хвилинах він зробив.
Думаю, що він пам'ятає. Він не забув. Так, ще одна заміна буде у Вереса. Так, Дахновського змінює Михайло Шестаков. Ще один нападник з'являється. Віталій Дахновський. Саме він відкрив рахунок в нашому матчі. Він приніс переможний перший тайм для Вереса. І багато попрацював у сьогоднішній грі. Арі Моура з Бекового Чебрадзе вони розігрують. Пас на Габилка. Габилок. Шарай перед ним. Він продовжує на Жичикова. Жичиков робить навіс. Сидоров пробиває в площину воріт. Богдан Когут. Богдан Когут. Сьогодні фактор Когута дуже і дуже важливий в нашій грі. Ці верхові подачі хороша можливість для Олексія Сидорова. Сьогодні раз в першому таймі в стилі Ерліна Гоуана зіграв. Падіння Сидорова, ні, рефері не реагує. Курило. Набилок. Набилок на Капінуса. Капінус. Центральну зону віддає. Набилок. Жичиков. Через передачу з Ігорем Курило. Курило! Намагався пробити. Постелився перед ним. Хто там? Шарай. І з'явився на заміну. Кучеров несеться вперед. Багато простору, багато можливостей. Пас на Шестакова. Там Капінус. Капінус у підкаті. Зірвав атаку рівнян. Ну що, я дивлюся, от що з тренерської лави Металіста 19-25 більше Сергій Попов виходить, аніж Віктор Скрипник. Скрипник уже просто сидить і спостерігає. І думає, що чи можу я щось змінити. Дуже хороші умови були створені насправді для Віктора Скрипника. І там тренувальні збори в Іспанії, ті трансфери дали йому провести. Хотілося б йому, напевно, більше. Завжди хочеться більше. Друзі, росіяни продовжують обстрілювати Харків. Зараз приходить інформація про удар по центральному парку в ці хвилини, поки йде наш поєдинок харківського колективу. Бачу, що фанати там запалюють дим і створити атмосферу для своєї команди. Шастал. Пас на Шарая, на хід. Шастал. Шастал в штрафному. Шастал. Низу передачі. І що м'яч не заходить у ворота. Шестаков. Михайло Шестаков. І Марко Морвальєвич. Тут добре. Протягнув Шастал м'яч. Морвальєвич, не Шестаков. Морвальєвич. Сидорова змінює зараз Русин. Ростислав Русин. І Бичик з'являється на полі замість Юрченка. Та замість Владлена Юрченка, що грав під номером 80, на поле вийшов Костянтин Бичик, номер 21. Костянтин Бичик на полі. Ну і одразу всі ці футболісти, які з'явились вперед на атаку. Борячук удар низом повз ворота. Як же все це небезпечно. Друзі, я хочу вам нагадати, що коли побачите QR-код на своєму екрані, долучитися до великого збору Ліги аеророзвідки 3.0. Збираємо на мобільний пункт управління безпілотних авіаційних комплексів. Дуже важлива ініціатива, тому прошу кожного з вас долучитися. Ну що, основний час потрошку завершується, уже зараз вийде 90 хвилин. Валерій Кучеров залишається
на газоні. З'явиться на полі ще одна заміна від Олега Шендрука. Євген Банада. 7 хвилин, навіть 8 хвилин арбітр додає. 8 хвилин, але дивіться, тут є пауза ще, тобто може ще трошечки все це затягнутись. Дивлюсь для вас, друзі, паралельні матчі. Зоря поступається Колосом. Знову нам показують керівництво, частину керівництва металіста. 19-25. Не в шоці, що команда завершує сезон на останній позиції. Богдан Бойко, нагадаю, що це голова наглядової ради металіста 19-25. З'явився він в клубі так само, як і в той час, коли прийшло нове керівництво. Наприкінці минулого року. Ну, ось ця птиця пролітає над нашим стадіоном. До речі, знаєте, що саме вона зображена на емблемі клубу «Лівий берег». Ми граємо якраз на стадіоні «Лівий берег». Василь Курко замість Валерія Кучерова. Тут скопом, просто скопом пішли заміни. Кухарука знімає Шандрук, і замість нього з'являється Панада. Абсолютно представники Вереса не поспішають. Збивають вони темп, збивають вони ось цей драйв, який був у представників металіста 19-25. Курко вже на полі. І ось Кухарук теж залишає поле, замість нього з'являється Євген Банана. Друзі, наприкінці нашого матчу переходьте на канал УПЛТБ. Дивіться нашу післяматчеву аналітичну студію, будуть підбиватися підсумки цього сезону. Ну, повні підсумки вже будуть після перехідних поєдинків, це ясно. Але от все одно вже буде відомо ті команди, які гратимуть в Єврокубках. До речі, рух поступається Динамо 1-2, і це абсолютно міняє картину. Це означає, що львівська команда не проходить Єврокубки. Подача в штрафний майданчик, удар головою. Удар від Костянтина Бичика. Так, рух пропустив і залишив зараз зону Єврокубків. Пропустив на останніх хвилинах Антон Царенко. Там забив. Ну, але це трошки інша історія. Ми зараз про зону виживання. Що цікаво, що Олександрія перемагає у Болонь 3-0. І Кривбас веде з Минаєм 3-0. Владлен Юрченко. Безперечно, йому теж соромно вилітати. Так красиво запакований його прихід. Так само і Дениса Гармаша. Класні презентації, класні ідеї. Шарай. Шарай в штрафному. Шарай пробиває низом. Олег Мозіль. Потрібно поспішати голкіперу металіста 19-25. Сміян. Шарай. Зупинили на фланзі. Передача на Борячука. Там Вовченко. Багато боротьби і дуже мало часу, і мало конструктиву, тут вже більше емоцій. Ну і на цей момент вилітає металіст 19-25 та Минай. Це дві команди невдахи потенційно, знову ж таки. Але ну, Минай там 0-3, тут ще, ну і тут чи вистачить часу для того, щоб забити два голи, це велике запитання. Мозіль.
швидко вперед. Вовченко сьогодні просто красунчик. Семен Вовченко, по тому, як він на другому поверсі грає, скільки так перекусив, зупинив хорошу взаємодію з Олександром Кучеренком. Сьогодні оборона Вереса дуже мало. Ось в такій верховій боротьбі часто вони найчастіше вони перемагали. Мурвалівич боровся за м'яч. Капінус. Гамбілок відпустив. Шарай. Шарай. Протягує м'яч вперед. Є кілька варіантів. Мурвалівич. Мурвалівич. Не падає. Продовжує гру. Ну що, у металіста ще є порох у порохівницях. Провести атаку та щось змайструвати. Андрій Борячук бере м'яч на себе. Арімоура. Робить простріл. Тут Кучеренко не дає пройти м'ячу. Дуже багато емоцій з тренерської лави Вереса ми зараз бачимо. І натомість абсолютна тиша на лаві запасних металіст 19-25. Ніхто з тренерського штабу не підводиться, нічого не підказує. Подача в штрафний майданчик! І нічого, все м'яч виходить за межі поля. Навряд вдасться вже забити два голи. Металіст 19-25. Ось про що я вам говорив, от про цей настрій. Ось так виглядає перша ліга. Добрий день, перша ліга. Але що радує, що ми побачили справжню зарубу. Ця боротьба за виживання, вона іноді, я згоден, я чув таку думку, що іноді вона буває цікавішою навіть за боротьбу за чемпіонство. Так точно, цього сезону боротьба за виживання, як на мене, цікавіша. Ну, не було такої заруби у грі Динамо Шахтар. Не було. Капінус, Борячук, металіст 19-25 не здається. І за це дякую тим футболістам, які продовжують битися. Не завжди головне результат все одно, я так вважаю. Ясно, що це там основний критерій, головний критерій. Але все одно подивіться, Курково літає. Капінус. Арімоура розвертається. Арімоура. Він в центрі. Передачу далі в штрафний віддає. Кучеренко вибиває. Ну що? Шастал. Шестаков. Дивиться, кому віддати. Шукає свого чорногорського колегу. Перепрошую, Шарай. Тримає м'яч. Шарай удар з дальньої відстані. І все, друзі, виходить у нас час. Верхова подача вперед. При бажанні щось зачепитися, але Верес там сьогодні перемагає в цьому аспекті. Прекрасний рівень гри сьогодні, навіть на рівень гри величезне бажання. Ось Олег Шандрук, хочеться поаплодувати йому, його команді за величезне бажання, емоцію. Справді, по якості гравців, хай не ображаються, ну, представники Вереса, ну, у металіста 19-25 рівень футболістів повищий. Але бажання сьогодні було більше Вереса. Команда Олега Шандрука, Олега Герасимюка, добре, між собою багато років знайомі і хороший рівень футболу показує Верес. Вони можуть приємно здивувати будь-яку команду нашого чемпіонату. Верес по ходу сезону, так само як і металіст 19-25, змінював тренера. Але зовсім дві інші картинки, зовсім дві різні картинки ми побачили. Уже м'яч підіймається вище, ніж дах стадіону. Що Олександр Шандру ще одну жовту картку виписує, цього разу Мар'яну Фаріні. Свої лікті він вже не ховає. Ну така вже, знаєте, бійка пішла справжня. Вже все. В принципі, що? Що тут приховувати, що тут собі думати?
Дихновський вказує нам одного з героїв сьогоднішнього матчу. Ну і все. Шандор дає свисток про завершення цього поєдинку. Верес крокує в перехідні матчі. І тепер вже остаточно можна сказати, що Металіст 19-25 відправляється в першу лігу для перезавантаження. Хотілося, щоб цей клуб повернувся сильнішим до еліти, щоб ті всі гасла, які були сказані про Єврокубки, вони не забулись. Це було не просто словами. Ну так в футболі буває, хтось обов'язково програє. Віктор Скрипник. Віктор Скрипник, коли він повертався до українського футболу, згадайте, який фурор був з його приходом. І результат він давав. Ну а сьогодні, можливо, найважчий день в його тренерській кар'єрі. Віктор Скрипник, нагадаю, що це один з тих тренерів українських, які працювали в топ-чемпіонаті. Віктор Скрипник, у мене навіть трошки самого є така біль за нього, те, що він сьогодні вилітає. Я ніколи не міг подумати, що цей тренер може вилетіти, чесно. Мені навіть зараз важко це повірити. Я думаю, що і він не до кінця розуміє, що сталося, де він... Чому він, як на мене, він не став підлаштовуватися під ті обставини. Я не знаю ситуації зсередини, так говорю зі сторони. Він не став гнучким тренером, який підлаштовується під тих футболістів, які в нього є. Він гнув свою лінію, він вилетів. Він вилетів до першої ліги. Ну а Верес пішов в перехідні матчі. Верес зіграє з епіцентром, а Оболонь зіграє з лівим берегом. Таке собі київське дербі різних берегів. Оболонь проти лівого берега, проти Сахарків та Славутича. Це перехідні матчі Єврокубки. Виходить Шахтар Динамо, Кривбас Дніпро 1 та Полісся. Рух не виходить в Єврокубки. Подивимося, до речі, цікаві матчі буде. Верес, епіцентр, Оболонь, лівий берег. Хочеться поспівчувати вболівальникам 19, Металіст 19-25. Поспівчувати вболівальникам Минаю. Ну так, величезні інвестиції були зроблені в проєкт Металіст 19-25. Однак не завжди все йде по плану. Так іноді трапляє. Це боляче, безперечно, вилітати до нижчого дивізіону, де менше уваги, де гірші поля, безумовно. Не такі цікаві суперники, не такі цікаві бренди. Ну і хочеться поаплодувати наприкінці нашої трансляції Олегу Шендруку. Як на мене, це один з найбільших прогресів цього сезону як тренер. Коли прибрали Овриненка, то здавалося, що може Шендрук зробити. Так що досвідчений такий тренер не зумів, але ось якось Шендрук стабілізував ситуацію. Хоча, як на мене, там теж можна дуже довго дискутувати про те рішення керівництва і як це було проведено. Богдан Когут. Браво Богдану Когуту. Сьогодні він багато зробив для того, щоб його команда перемогла. Кілька епізодів один в один. Він брав, забирав на останній лінії, вистрибував. І Верес крокує в перехідні матчі. Вереса дуже хороша фанатська база. Є велика аудиторія зібрана за останні роки. В тому числі і за рахунок цієї медійної активності, яку проводив мій колега Дмитро Поворознюк, серіал «Футболіст», як на мене, дуже сильно вплинув на впізнаваність бренду Верес. І подобається, що Верес продовжує розвиватись. Не маючи величезних фінансових умов, вони постійно шукають варіанти, що вигадати, що зробити. Не завжди все виходить, але і в житті у нас не завжди все виходить, що ми задумали. Тут так само. Але, можливо, сьогодні можна порадіти, але попереду ще, знову ж таки, дуже важкий матч проти епіцентра. Статистика нашого матчу 13-18 за ударами, 5-6 за ударами в площину воріт. Ви бачите кількість готових. Але головне це ось цифри. Хоча для мене це не головне, да? Я не вважаю, що головне цифри на табло, однак інші критерії, це можна дуже довго про них дискутувати. Для вас цю гру коментував і отримав від неї насолоду Роман Бебер. Будьте в правильному місці, правильний час. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте своїх близьких. Всіх вас міцно обіймаю і до зустрічі!
Whitebit. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст-1925» та української національної збірної команди з футболу.